Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Якщо в тебе влада не забрала дипломатичний паспорт, то можна і далі влазити в западню, яка дискредитуватиме країну в очах міжнародної спільноти. Саме з такою думкою, мабуть, депутата від Євросолідарності Олексія Гончаренка понесло виступати в асамблеї частково визнаного Косово. Він, схоже, за прикладом свого покровителя Порошенка, не гребує піаром за будь-яку ціну, навіть коли він на шкоду Україні та її громадянам. Україна повинна визнати Косово як незалежну державу, бо ви за це боролись. Я зроблю все можливе, щоб сприяти цьому. Косово – це Європа, я вірю в це. І ми завершимо це разом, сказав Гончаренко. Тут варто зазначити всім відомий факт. Україна від самого початку дотримувалась правила слідувати міжнародному праву та визнавати держави в її міжнародних кордонах. Косово і Сербія не стали винятками навіть до цих пір. Хоча від 2020 року у нас почали визнавати паспорти, видані в Косово. Та це не дає жодного права Олексію Гончаренку вершити долю держави за всіх, будучи звичайним депутатом. При цьому на подібний цинічний хайп його ніхто не уповноважував. У Верховній Раді заявили, що поїздка народного депутата Олексія Гончаренка до Косова є його власною ініціативою, і він не уповноважений представляти український парламент щодо Косова. Про це йдеться у заяві апарату Верховної Ради. Цей візит народного депутата Олексія Гончаренка є його власною ініціативою. Поїздка до Косова Гончаренка носить суто приватний характер. Верховна Рада України чи будь-які її органи не уповноважували жодного народного депутата, зокрема Олексія Гончаренка, представляти позицію українського парламенту в Косово чи будь-якій іншій країні, йдеться в заяві. У Раді нагадали, що позиція українського парламенту щодо міжнародних питань ухвалюється колегіально, голосуванням у сесійній залі більшістю голосів за відповідні рішення. Окрема думка народного депутата України, навіть якщо він є членом парламентської делегації у міжнародній організації, не є позицією єдиного законодавчого органу держави, пояснили у Верховній Раді. Олексій Гончаренко не був уповноважений представляти Верховну Раду України в міжнародних питаннях стосовно Косова, чи ба більше висловлюватися від імені українського парламенту, заявили в Раді. Зараз не на часі Україні налаштовувати проти себе ще й Сербію, яка має доволі непогані стосунки з РФ, а також чимало зброї російського виробництва, яка одного дня може опинитись в руках окупантів. Вирішувати долю співпраці з Косово має лише легітимна влада, тобто Верховна Рада спільно, як і згадувалося вище. А також президент, який стане на чолі такого відповідального кроку. Піднімати бурю всередині України тоді, коли це не на часі, підозріла гра, яка більше скидається на ІПСО, щоб змішати карти у власній боротьбі за відстоювання незалежності. Так, те, що 8 місяців тому було не на часі, саме зараз може не бувати актуальності. Але мова йде лише про нас, про наші внутрішні справи. Відволікати всіх вибриками на міжнародній арені – це недоцільно і неправильно. А тим більше, коли в цьому допомагає дип-паспорт, який, на щастя, не встигли відібрати. Ну нічого, прийде і ваш час, Олексію. Влада в будь-якому разі зреагує на подібне. Гончаренко відреагував: «Я ніколи не говорив, що уповноважений, або я представляв інтереси державних органів. Я, як народний депутат, подав постанову про визнання Косово незалежною державою. Мене запросили до Косова самі представники влади Косово». Депутат ніби вважає, що Верховна Рада боїться, щоб Сербія не запідозрила Україну в симпатіях до Косово. Але, на його думку, варто визнати незалежність Косово, бо Косово та Україна – схожа історія боротьби проти тиранії. І Косово має всі ознаки незалежної держави. Хочеться звернутися до Гончаренка і попросити його зайнятись якимись більш корисними справами, які справді пришвидшать перемогу України в боротьбі проти тиранічної Росії. Визнання Косова навряд чи зараз один з подібних способів. А просто кататись туди-сюди, як він це робить протягом усього повномасштабного вторгнення РФ, це якось не варіанти для справді українського депутата, що вболіває за долю країни. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал «Блог Разумовського». Тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.